Коли ми отримали інформацію про серйозну аварію на Південному мосту у Києві, наші репортери вже попередньо знали, що там сталося. Зіштовхнулися три машини, які рухалися у попутному напрямку – BMW, Chevrolet та Volkswagen. А це, судячи з досвіду, могло означати, що знову хтось не дотримався дистанції. Коли через довжелезний затор знімальна група дісталася до місця автопригоди, стало зрозуміло, що попередня версія схоже вірна. Принаймні, на це чітко натякали слова водія BMW. Чоловік каже, змушений був гальмувати, бо попереду раптово зупинилася ще одна машина. Їхав автомобіль марки Toyota Corolla в направлінні берега. Да, правого берега. Остановился в левой полосе с правым поворотом. Я так понимаю, хотел уходить, пропустил съезд, хотел уйти на съезд. Вот, я тормозился, включил аварийку, начал сигналить. Сзади меня ехал Chevrolet, который тоже успел тормозить. А от водій Volkswagen, який їхав позаду «Шевроле», загальмувати не встиг. Чи то пізно помітив автомобіль попереду, чи то швидкість не дозволила це зробити. Однак автівка на солідній швидкості влетіла у «Шевроле». Легковик, у свою чергу, відлетів вперед і протаранив BMW. У результаті BMW отримало незначні пошкодження, а от Volkswagen повністю потрощило моторний відсік, а Chevrolet, можна сказати, знищило. Автівку після удару відкинуло ще й у відбійник. Саме водію Chevrolet дісталося найбільше. Якщо інші учасники ДТП відбулися здебільшого переляком, то чоловіка з Chevrolet лікарі змушені були госпіталізувати. Стан задовільний, але розбита голова біля брові і, мабуть, ще щоки в нього порізані. На місце, окрім лікарів, викликали і рятувальників, адже була підозра, що з побитих машин на дорогу вилилося паливо та мастило. А що це взагалі потекло, не пойде? Масло? Знаєш? Так, це тосол потекло. Незважаючи на те, що якісний тосол не горить або ж горить гірше, ніж бензин, рятувальники вирішили все ж змити його з дороги. А, ну, дивіться, лимоняне, чи тосол машин. А то сол для чого змивати з асфальту, щоб не було вовтузання? Дуже жирний, слизький. Поліцейські тим часом мають допитати усіх водіїв, включаючи кермувальника Toyota, який першим зупинився і, в принципі, спровокував екстрене гальмування для інших водіїв. Утім, правила дорожнього руху говорять, що водій має бути готовий до раптових змін на дорозі, і зазвичай у подібних ДТП винним називають того, хто, власне, протаранив машини. Однак слідство ще має дослідити усі докази. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.